Роботи над майже готовим мостом заморозили з двох причин. Перша – традиційна відсутність фінансування, а от друга – це політична неспроможність тутешніх чиновників проштовхнути потрібне рішення у владних кулуарах. Міст, фактично, він знаходиться в бурштині, але ми на нього не можемо виділити ніякі кошти, і на нього треба такі кошти, яких ми просто не маємо. І повторюся, що це не наша компетенція. Він не тільки для потреб фактично мешканців селища Буштино, він фактично для потреб області, я б сказав, держави. Це дорога державного значення. Про важливість Буштинської переправи не варто й говорити. Посудіть самі. Цей міст – частина державної автодороги і найшвидший спосіб перетнути гірську річку Тереблю. Якщо старий міст завалиться, а новий не зможе прийняти автотранспорт, єдиний шлях подолати водну артерію пролягатиме в обіз десятка сіл з не найкращим асфальтним покриттям. Зайвих півсотні кілометрів обійдуться водіям двома додатковими годинами. А поки автовласники продовжують наражати себе на небезпеку, користуючись проржавілим стальним мостом. Цей, слава Богу, який міст ще є, він побудований десь у післявоєнні роки, ну він ще тяне, але коли по ньому проїжджають машини, то він вже весь хитається. У нас в державі так складається, що поки ми не дійдемо до якогось певної ручки, скажімо так, поки нас ця проблема не стосується. Вона відкладається постійно далі, далі і далі. Тутешні вже давно не користуються аварійною переправою. Та й тісно, і небезпечно перехожому посеред інтенсивного руху автомобілів. Тут не раз траплялися ДТП, в яких постраждали діти та літні. Ну що, люди тут переживають, звісно, може завалити. Аварії часто, вузький, той міст дуже старий, вузький, а цей не доробили. Ну от дивіться, штирі там торчать з того. Ночі йдуть діти зі школи, там можуть пасти, там, проколоти себе. Жінки старі. А чого не користуєтеся старим мостом? А там як? Там ні пройти, ні. От дивіться, машини от бризають, попадають, там аварії багато у нас буває. Люди помирають на цьому мосту. Тобто він небезпечний сам по собі? Так, да. Новий бетонний міст, кажуть місцеві, не менш небезпечний. Сталева арматура стирчить під ніг, а відсутність огорожі і зовсім робить перехід по ньому ризикованою справою. Особливо у темну пору доби. Проте це не єдині гріхи недобудови, в яку вклали майже 20 мільйонів гривень. Роки простою роблять свою справу. Ще не введений в експлуатацію, міст уже потребує капітального ремонту. Тут не тільки провисають опори переправи, сама конструкція моста тріщить по швах. Тож замість однієї проблеми Буштино отримало дві. Що побудовано, вже треба ремонтувати. І ті 80% вони нікому користь не приносять. Гроші вкладені, але користі від цих грошей немає. Щонайменше двічі з моменту призупинення робіт депутати різних рівнів просили вищі органи влади профінансувати будівництво. Навіть озвучували ціну питання. Зокрема, в тому ж таки 2013-му комісія підрахувала, що на все вистачить 14 мільйонів. Та вже через 3 роки депутати просили 20 мільйонів. Сьогодні ж ціна куди вища. Прогонова будова збудована, відсипані частково підходи, на що потрачено 21 мільйон коштів, і ще потрібно у сьогоднішніх цінах, це в цінах 2005 року 21 мільйон, а в сучасних цінах ще треба 22 мільйона, аби його завершити. Кошти захищені в «Укравтодорі», надіємося, що ми їх отримаємо в цьому році, а зараз іде коригування проєкту, на що виділені кошти. І в принципі, додати нема що. Будуть гроші, ми в цьому році його завершимо. З року в рік служба автомобільних доріг резервує кошти на реалізацію цього проекту. Втім, як переконує головний інженер, все залежить від центральних органів влади та загалом економічної ситуації в країні. Однак, стверджує фахівець, міст конче необхідний. Новий міст буде мати вже під сучасні габарити, під пропуск сучасного транспорту. Якщо старий міст мав ширину 6 метрів, новий міст буде мати ширину 10 метрів. Якщо на старому мості тротуари по 70 сантиметрів, то там буде по 1,5 метра. Якщо все ж таки міст добудують цього року, то в селищі зможуть вирішити ще одну нагальну проблему. Тут нарешті газифікують частину Буштина, яка знаходиться за Тереблею. За мостом близько 70 дворогосподарств не газифіковано саме із-за цього, тому що трубу не можна на другий берег прокласти, тому що міст аварійний. Тобто ті дворогосподарства залишились без негазифіковані.
На останній сесії обласної ради народні обранці вкотре нагадали про мостовий довгобуд. Своє звернення направили столичним органам влади, тож знову лишається тільки чекати. Чи виділять потрібні мільйони на завершення переправи, чи все ж чекатимуть трагічного інциденту, аби справа з місця таки рушила.